Доброго дня усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вкотре вже тестую швейну машину «Весна». Це Югославія колишня виробляла. Цій машині близько, ну, десь біля 35 років, отак. Ось. Ну, таки важка дуже машина. Це чугун, тут верхні кришки, бокові алюміній. Ось. Хочу потестувати по зуттєву шкіру, наскільки вона може її шити. Що можу розказати? Значить, машинка робить тільки пряму строчку і зігзаг, більше нічого. Тобто в ідеалі, значить, якщо придивитись уважніше, ігольна пластина не півкругла чи прямокутна, як у звичайних там машин, в більшості машин. Тут вона зроблена кругла. Ось на цій машині її можна зміщувати, тобто відносно, от можна шити прямою строчкою під гівки, відповідно, бачите, отвір зміщений вліво. Тобто треба буде на нуль ставити, і цей рычаг положення ліво-право, він переміщається вліво. Ось при цьому це універсально, під всі види тканин, і от оцей, ця вже зроблена під шиття петлі для гудзика. По органах керування, значить, регулятор зв'язав, це фіксатори, тобто коли проти годинникою розкручується. Тут є такі два невеличкі штифта, об які, якщо я зафіксую їх, то він завжди норовить посунутись назад. А якщо зафіксувати на п'ятірці, воно буде, якби оці стопора його фіксують. Якщо не відпущу, значить воно посувається назад. Далі ліва-права сторона, оцей переключатель, значить, розворотній хід, регулятор кроку. Натяг верхньої нитки, регулятор прожиму лапки до зубів. Відповідно, тут ще є такий біленький, який підйом пускання зубів. Тобто під час вишивки, там, коли не потрібно транспортувати тканину, там гудзик пришити, значить, тоді ставиться в нижнє положення і він опускає зуби. Далі, в центрі він має такий штирьочок з пружинкою. Розташовуємо ігольну пластину напротив того положення, де ми хочемо, щоб було. Так, щось там. Так. Ну. Є. Топлю. Отут от вдалині є внизу рычажок, його треба натиснути, і потім вона фіксується в нижнє положення і рычаг знову відпускається. Тоді вивичка заходить в цей палець і утримує його. Коли потрібно змінити, треба натиснути рычаг, пружинка припіднімає його, можна перекрутити на будь-який потрібний і знову зафіксувати пальцем і відпустити рычаг. Що ще можу там? Вузол намотки нитки на шпульку, він трошки захований. Ось отут. Він, яким чином намотка проходить? Значить, нитка проходить крізь два верхніх направляючі, йде до отакого невеличкого прожиму і потім через оцю планочку починає намотуватись. Тобто, щоб намотати, треба поставити в праву сторону, звести і відпустити. Відповідно, тут буде шпулька. Ось, проти годинникою відкручуємо гвинт на маховому колесі. Ну і натискаю я. Мені машинка починає крутити шпульку, відповідно намотує. При максимальному намотуванні там присутнє автоматичне виключення. Відповідно воно намотає повну шпульку і відключиться, закриється. Потім слід тільки витягнути, відкрити, витягнути шпульку з ниткою. Ось. Далі закрутив винт на маховому колесі. Значить, нитка у мене на підлозі стоїть. Титан польського виробництва. Це нитка, яку використовують зуттєвики для ремонту взуття. Значить, зараз використовую 60-й номер. Тобто доволі така не товста нитка. От. Значить, протяжка. Два направляючих. Вузол натягу верхньої нитки, тобто треба попасти між тарілочки. Ось, при піднятій лапці, відповідно, нитка вільно йде. Прибачте, при опущеній лапці механізм змикається і утримує нитку. Припіднято, видно, подалося сюди, і можна нитку витягувати. Взагалі, це служить для того, щоб
кінці шиття ви могли легко потягнути тканину на себе, і за нею потягнулася сама нитка. Так, зараз секундочку, десь у мене тут були ножиці. Бачу. Так, попав я в голку. Так, голка стоїть тут на вигляд, ну десь або сотка, або 110. Значить далі. Лапка прямострочна. От, якщо подивитись, вона не повністю прилягає до зубів. Відповідно, от універсальна лапка, вона ширша. І все-таки я думаю, що коли протяжка буде краще, коли використовувати все-таки широку лапку, тому що вона буде прилягати до всієї площини зубів, відповідно, тягнути буде краще. Так, далі. Скользь пройдуся ще до шпульного копачка. Тобто шпульний копачок, шпулька може запихатися, тобто, одною стороною і другою стороною. Все-таки правильно, коли запихається, ось я притягну, нитка заховалася, щоб шпулька крутилася за годинниковою стрілкою. Тобто ще придумали, виробник придумав в цьому хвостику, є невеличкий наскрізний отвір, крізь який проходить нитка. Можна використовувати, можна не використовувати. Зазвичай такого нема в інших машинах. От, закладається оцим хвостиком верхню частину. Так, нижню нитку дістав. Заводив задню частину. Ну от, і вже рухаємося до того, що я хочу шити. Це халява від чобота, це у нас італійське взуття колись було, оскільки пише артикул, повнота, розмір, на російський, значить швидше за все ще за Союзу завозилося це взуття. Ну і плюс підкладка така, бачите, волохата. Ось. Так, я попробую бочком заїхати. Ось звідси. Ближче до краю, тут аж три слоя, тому що вдвоє складено. Можна повернути на запущеною голкою. Знову повернути. Розпрямлю. Ще що говорив, вже сказав, що в цій моделі використовується 100-ваттний двигун, який, ну, один з найпотужніших двигунів, який можна зустріти в машинках. Ну, я би сказав, доволі непогано, ніде не перетягує, тобто акуратна пряма строчка без жодних недоліків. Тобто це, скажімо, теж дуже такий результат. Що ще ми не пробували попробувати з цією машиною зробити, це попробувати, як же вона буде шити козирьок від бейсболки. Тобто козирьок. Так, от штангель, включаємо його, обнуляємо. Значить, в результаті цей товщина цього, далі не крутиться, 2,39, тобто більше 2 мм, майже 2,5. Ну і плюс фактично два слоя джинсу йде з одної сторони і з другої. Ось. Голка, звичайно, не шкіряна, тобто шкіряна вона під собою полягає, що має бути шкіряна заточка під лопатку. Ось. Ну, у всякому випадку, я думаю, оскільки це в мене лапка з тефлоновим покриттям, то краще її берегти і використовувати суто на шкіру. От. А сюди закласти все-таки лапку з універсальною, яка йде в комплекті. От. Так, далі. Ну, можна попробувати пройтися по цьому ж півколу прошитому. Є.
Я думаю, якщо налучитись, можна радіуси акуратніше закругляти. От, якщо подивитись на цій стороні, ніяких перетяжок теж не бачу. Ну, доволі акуратно їде. Крок приблизно там, ну, 4 мм десь плюс-мінус дає. Можливо, чуть-чуть десь падає. Можливо, десь 3,5 все-таки. От. Попробую на прямій ділянці. Перший укол все-таки роблю. Можна і розігнатись. От, я думаю, що все-таки не кожна машина буде шити таку пластмасу. Ось, ну по цій машині, що там ще можу сказати? Підсітка, як у всіх машин. Ось акуратно, не пошарпана. Можливо, мені і ніколи і не шили, швидше за все. Механіка дуже гарно припасована, тобто якщо дивитися на обробку металу, то обробка така дуже чистова, гарна. Тобто механічно на токарних станках робили дуже акуратно, тобто такою гарною чистовою обробкою. Тобто чого не побачиш на радянських машинах. От, як завжди страждає все-таки підставка, яка, подивитися зараз, от така. Тобто проламується ніжки всередину. Ну так у всіх цих машинах підставка не витримує, тому що машинка сама по собі важка. І з часом просто від ваги воно просідає і вилітає. Фіксатор. Є. Ну, така машина, ніби все. До зустрічі.